зима відступає, сотні селищ без світла, річки вийшли з берегів. В Україні стартувала медреформа. Перший етап – лікар для кожної сім'ї. Кіно, вишукані страви і висока мода. У Києві почалася французька весна. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Проросійські бойовики нехтують великоднім перемир'ям. Уже сьогодні на Сході зафіксовано 3 ворожих обстріли, здебільшого зі стрілецької зброї. А от напередодні окупанти порушували режим тиші майже 40 разів. Били по всіх напрямках. Під мінометним і гранатометним вогнем Троїцьке і Луганське. В районі Донецька бойовики обстрілювали Авдіївку, шахту Бутівка і Піски. Попри чималу кількість ворожих атак, минулося без втрат, повідомили у штабі АТО. За 3 дні великоднього перемир'я російські окупанти тричі обстріляли безпілотники ОБСЄ. Дрони патрулювали ділянки, важкодоступні наземним патрулям. Один із них збили поблизу Міусинська на Луганщині. Там бойовики облаштували щось на кшталт полігона. В усіх 3 випадках представники місії мусили залишити райони спостереження. Втім, вони все ж таки задокументували факт переміщення там колони з 10 БМП. Головна умова введення миротворців на Донбас – дотримання в регіоні режиму припинення вогню. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з воїнами 79-ї бригади у Волновасі. Президент наголосив, місія має розміщуватися по всій окупованій Росією території Донецької і Луганської областей. Та у критичних ситуаціях Петро Порошенко закликав українських військових не шкодувати набоїв. І нам потрібні миротворці. Миротворці, які будуть присутні на всій окупованій території, і результатом якого буде те, що російські війська підуть назад до Росії. Будуть миротворці, і вони заберуть артилерію, пушки, танки, міномети, системи залпового вогню, всім, чим обстрілювали багатостраждальну донецьку землю, назад до себе. Сьогодні в Україні стартує весняний призов. До кінця травня лави армії поповнять близько 15 тисяч строковиків, повідомили у Генштабі. Більшість з них, майже 9 тисяч, приєднаються до Збройних сил України, 4 тисячі – до Нацгвардії, і решта долучаться до прикордонників і Держслужби спецтранспорту. Отримуватимуть строковики по 3,5 тисячі гривень. У Генштабі нагадали, що в зону проведення АТО їх не відправлятимуть. Стрілянина в Івано-Франківську сталася цими вихідними. Невідомі відкрили вогонь по відвідувачах нічного клубу. Наслідок – 2 поранених і 11 затриманих. 6 поліцейські упіймали на місці злочину. Після приїзду патрульних нападники намагалися відстрілюватися. 5 спробували втекти на автівках. Їх наздогнали за кілька хвилин. У машинах знайшли з десяток автоматів і пістолетів. Поранені зараз у лікарні. Загалом затримали 11 чоловіків. Усі вони на місцеві, мешканці Київської, Харківської та Луганської областей. Наслідок стрілянини поранені отримали 2 відвідувачів нічного клубу, у них поранені ніг. Ймовірно, стрілянина почалася через конфлікт між відвідувачами всередині клубу. Через шквальний вітер в Україні знеструмлено майже 200 населених пунктів. Минулої доби негода вирувала у центральних і південних областях. Сьогодні циклон перемістився на північ. Напередодні у Кропивницькому вітер позривав покрівлі і білборди, повивертав дерева. Його швидкість сягала понад 30 метрів за секунду. Подекуди негода залишила містян без даху над головою. Повалені дерева побили шифер у їхніх оселях. Людям рекомендують відмовитись від поїздок і не виходити з дому. Тепла і тиха погода, за прогнозами синоптиків, прийде до України вже за 2 дні. Через різке потепління місцями з берегів виходять річки. Критичний рівень води у Вилковому на Одещині. Через розлиття Дунаю вода піднялася більш ніж на 1,5 метра. Чимало вулиць затоплено. Такого ж очікують у західних регіонах. Висока вода прийшла і на північ країни. В Охтирці на Сумщині залило більше 10 вулиць. Уночі терміново евакуювали 500 мешканців. Рятувальники активно відкачують воду в населених пунктах Полтавщини, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. А вулицями міста Ватутіна на Черкащині течуть каналізаційні нечистоти. Уже 2 тиждень поспіль. Комунальники не змогли втримати стоки в забитому колекторі. І тепер смердючі річки заливають спальні райони. Дякую.
Галина Сергіївна стежить, як смердюча ріка розмиває вулицю, на якій стоїть її будинок. Пакети, пластикові пляшки та інший непотріб каналізаційні стоки несуть дорогою вниз. Жінка каже, натиск на частот то вщухає, то відновлюється. І так уже на перший тиждень. Що, ви не чуєте по запаху, що тут робиться? Це ще хорошо, що зараз прохладно, тільки чуть-чуть плюс буде, тут не можна всидіти. В квартирах чути цей запах. Ну, вже, мабуть, неділі дві до місяця вже йде. Місяць. Але найстрашніше те, що неочищені стоки течуть прямо в річку Шполка. Місцевий житель Юрій Неболень показує місце, де кришталево чиста вода змішується з каналізацією. У водоймі вже почався мор риби. Чоловік запевняє, удар по екології величезний. Стоки сюди скидає і Ватутіна, і сусідній райцентр Звенигородка. Це майже 2000 кубометрів на добу. Чиста, нормальна, отлічна вода. Воно пляже, воно купається. А тепер воно все із шлюзів упадає в котлован. З котлована оце трошечки кусочок чистої водички. А це вже оце хлопці. Там води менше, чим муляки оце євріт. Канавою воно летить без фільтрів, без нічого летить. Для Ватутіного ця катастрофа немов дежавю. Минулої весни каналізаційні стоки вилилися із забитого колектора. Тоді на ремонт комунальникам знадобився майже місяць. Цього разу мер запевнив, ситуація під контролем. Утім, зустрітися з ним нам так і не вдалося. Хорошо, все добре. До побачення. Він каже, я не можу зараз спілкувати, нічого сказати вам не можу. Що ж я вам скажу? Директор місцевого водоканалу особисто контролює ремонт. Запевняє, у стокових викидах винні самі мешканці. Мовляв, люди скидають у каналізацію тверді відходи, а ті забивають колектор. Але великої проблеми не вбачає. Мовляв, кілька днів містяни могли би потерпіти. І воно там тормознули, наполовину труби йде. І притормажує каналізація. Там на тому колодці, на 3 метри, щось упало таке, що не можна нічого зробити, витягнути. А ви кажете, скільки воно тече так от по вулиці? Оце тече, оце, виходить, третій день. Оце, що відверто. Як довго затягнеться чистка колектора, комунальники не прогнозують. Наразі ж 1000 кубометрів нечистот і далі осідають на дні єдиної у Ватутіному річки. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Сьогодні офіційний старт медреформи. Її перший етап – кампанія «Лікар для кожної родини». Потрібно прийти у медзаклади з паспортом, ідентифікаційним кодом і підписати угоду з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Зарплатня цих фахівців залежатиме від кількості людей, які уклали з ними договір. Нарахування оновлених виплат обіцяють розпочати вже з липня. І з вибором свого лікаря варто поквапитися, оскільки для кожного фахівця кількість пацієнтів обмежена. Терапевт зможе обслуговувати не більше 2000, сімейний лікар – ще не більше 1800, а педіатр – 900. Із 1 квітня подорожчав проїзд залізницею. Тариф зріс на 1%. Ціна коливатиметься залежно від сезону. Що більший попит на перевезення, то вона буде вища. Тож літні поїздки обійдуться пасажирам найдорожче. Зросте і вартість квитків на громадський транспорт. Одразу в кількох містах – у Харкові, Рівному, Ужгороді та Львові. Від учора пасажири маршруток, тролейбусів і метро мусять платити на гривню дві більше. Ось репортаж звідти. Не минулої року після подорожчання проїзду в рівненських маршрутках, як перевізники знову зажадали за свої послуги на 1 гривню більше. Аргументи – зростання мінімальної зарплати і підвищення цін на пальне та автозапчастини. У багатьох перевізників вартість проїзду за їхніми розрахунками складала 6 гривень і більше. Ми перевірили ці інформаційні матеріали і зробили свій розрахунок. Висновок антимонопольного комітету, що вартість проїзду в маршрутках міста Рівне не повинна перевищити 5 гривень. Перевізники запевняють, 5 гривень за квиток вистачає лише на те, щоб вижити. Якщо в когось є ілюзія, що завдяки цьому підняттю перевізники покращать своє обслуговування, куплять новіші автобуси, ще щось. Ні, цього не відбудеться. 5 гривень якраз покриє от ту надбавку до вартості пального і запчастин. Платитимуть більше рівняни і в тролейбусах. 3 гривні замість 2. А у Харкові проїзд в електротранспорті подорожчав ще минулого четверга – з 3 до 4 гривень за поїздку. У метрополітені – до 5 гривень. Аргументи чиновників ті ж самі. Але активісти, прорвавшись на засідання виконкому, пропонують спочатку провести аудит комунальних підприємств і з'ясувати, звідки беруться збитки, які потім компенсують з кишень харків'ян. Вопроси, також пропозиція – не покупати трамваї, тролейбуси в 2-3 рази дорожче, ніж в інших містах України.
Утім, слухати критику чиновники не захотіли і одностайно вирішили підвищувати тарифи. В Ужгороді, крім зростання ціни квитка до 5 гривень, проїзд стане платним і для школярів. Їм доведеться сплачувати по 3 гривні. У мерії кажуть, ціну підняли на вимогу перевізників. У випадку підвищення будь-якого чинника або складової тарифу, будь-то заробітна плата, паливно-мастильні матеріали, шини, акумулятори, ми зобов'язані переглянути тариф. Із середини квітня у трамваях і тролейбусах Львова за проїзд викладатимуть не 3, а 5 гривень. Це якщо купувати квиток у спеціальних кіосках, у водія ж дорожче. Утім, перевізники навіть такий тариф вважають за низьким. Після того, як зросла вартість на дизельне пальне, ми не встановили тариф, який би мав бути. Встановили тариф 5 гривень. Тобто ми не привели у відповідність ріст пального до того тарифу, який був. Рішення про подорожчання у Львові ще повинна затвердити міська влада. Катерина Сирюкова, Сніжана Сидорук, Марина Коваль, Світлана Шакера, Микола Василюк, Галина Якушко. Новини телеканал Інтер. Біля Дніпра 33 людей зупинили потяг Дніпробалівка, щоб його розмалювати. Молодики зірвали стоп-кран, машиністів заблокували в кабіні і з балончиків розфарбували 6 вагонів. Після чого художники зникли. На місце викликали патрульну поліцію. Пробне ЗНО з англійської мови було зірване у Львівській, Волинській та Рівненській областях. Усе через неякісне програмне забезпечення. Учасники просто не змогли прослухати частину аудіювання, бо тексту на дисках не виявилося. Його записували у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Там розповіли, що робили це в таких масштабах уперше, і еталонний диск не перевірили. Зрештою, всі 470 носії виявилися бракованими. У регіональному центрі перепросили за прикрий інцидент і продовжили учасникам проваленого тестування термін ведення результатів з англійської до 3 квітня. У Запоріжжі півсотні рятувальників гасили пожежу в продовольчому супермаркеті. Зайнялося приблизно 2-й ночі. Надзвичайники визначили для пожежі підвищені рівень загрози. Тим більше, що вогонь поширювався зі складу дерев'яних піддонів, поруч із якими був встановлений газовий лічильник. Довелося викликати працівників газової служби. Полум'я загасили за годину, ніхто не постраждав. Причини займання і розмір збитків встановлюють слідчі. А на Прикарпатті рятувальник самотужки визволив із вогню свого сусіда. Чоловік саме збирався на роботу, коли побачив, як горить сусідська хата. Тож одразу кинувся на допомогу. Про героя нашого часу – далі в сюжеті. Рятувальник Сергій живе у селі Котиківка. Того ранку чоловік, як зазвичай, збирався на роботу, коли раптом побачив, що в сусідів горить літня кухня. Не роздумуючи, помчав туди. Ми з чоловіком і з вуйком проживаємо в цьому будинку. На момент пожежі ми були в хаті, він в літній кухні. Коли сталася пожежа, то нас сусід розбудив. Ми орієнтувалися, що ще має бути вуйку в хаті. На стриху він, напевно, був, тому що він займається голубами. І це, напевно, він все життя він це любив. І це перше за все він поліз їх рятувати. З горища вже лунав крик літнього чоловіка про допомогу. Викликавши колег рятувальників та швидку, Сергій Мерщій кинувся в охоплену полум'ям будівлю. Зрозумівши, що він на стриху, взяв драбину, взяв сокиру, пробив шифер на даху, в стані свідомості спустив його по драбині на землю. За допомогою рятувальника це чудом сталося, що це... Він живий, бо почали тріскати шифер, і так почав трохи бути вітерець. Ми дуже боялися, щоб ще на сусідські хати вогнище не перейшло. Потерпілого в тяжкому стані ушпиталили до районної лікарні. Медики кажуть, чоловікові неабияк пощастило, ще кілька хвилин і той міг би просто вчадіти. Був госпіталізований у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії з діагнозом отруєння продуктами горіння. При поступленні стан хворого оцінювався як середньої важкості. Від наданої медичної допомоги стан хворого покращився і для подальшого лікування хворий переводиться в терапевтичне відділення. Зараз чоловік уже йде на одужання. Рятувальник Сергій геройства у своєму вчинку не бачить. Каже, це його найперший обов'язок.
Свій вчинок, звичайно, що я не вважаю героїчним. Це є повсякденна робота, як кожного пожежника, професіонала свого діла. І це є робота, яку повинен провести кожен громадянин, незважаючи на вид його діяльності. Та ось односельця Сергія іншої думки. Його вчинок називають не інакше, як геройським. Поліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. За тиждень після жахливої пожежі у торговельному центрі «Зимова вишня» у відставку пішов губернатор Кемеровської області Аман Тулеєв. Замість нього виконувачем обов'язків призначено його заступника Сергія Цивільова. Саме він назвав мітинг під адміністрацією піаром на біді, а згодом став перед цими людьми на коліна. Нагадаю, 25 березня внаслідок пожежі у торговельно-розважальному центрі в Кемерові, за офіційними даними, загинуло 64 людини, серед них 41 дитина. Держдепартамент США тимчасово очолив Джон Саліван, перший заступник державного секретаря. Він виконуватиме обов'язки голови Держдепу, поки формально не затвердять на цій посаді номінованого Трампом Майка Помпео, екс-директора ЦРУ. Комітет Сенату США у закордонних справах розглядатиме кандидатуру Помпео у квітні. Китай запровадив підвищення мита на 128 найменувань імпортованих зі США товарів, повідомило Міністерство фінансів України. Це відповідь на встановлення Дональдом Трампом мита на імпорт товарів з КНР, обсяги яких становлять 60 мільярдів доларів на рік. На думку китайського Мінфіну, це завдало серйозної шкоди інтересам КНР. Трамп же стверджує, що лише виконує передвиборну обіцянку захистити американських виробників. Масштабна кіберкрадіжка у США. Хакери поцупили дані майже 5 мільйонів банківських карток. Постраждали клієнти кількох великих американських компаній. Зловмисники збирали інформацію майже рік. Частину вже виставили на продаж. Експерти припускають, що за атакою стоїть хакерська група Joker Stash, яка раніше зламувала бази даних клієнтів магазинів і готелів. Троє іспанських лижників загинули під час сходження лавини у швейцарських Альпах. Снігом туристів накрило на висоті 2,5 тисячі метрів в регіоні Фішер-Альп. Лижників було п'ятеро, двоє вижили. Їх вчасно знайшли рятувальника за допомогою датчиків, які показували місце перебування постраждалих і передавали сигнали тривоги. Синоптики попередили, через потужний вітер і снігопад ризик сходження лавин залишається високим. Щонайменше 10 людей загинули через обвал будинку в Індії. Трагедія сталася у штаті Мадх'я-Прадеш. Чотириповерхова споруда впала після того, як у неї на повній швидкості в'їхав автомобіль. Щоб витягти людей з-під завалів, рятувальники задіяли екскаватори. За словами мешканців, будівля була стара і ледь трималася. Втім, власники помешкань задешево здавали їх в оренду. Педагоги із залізними нервами відтепер є у Фінляндії. В одній зі шкіл влаштували технологічний експеримент. Протягом року учителів замінятимуть роботи. Як машини навчають малечу математики англійською та чи дають раду бешкетникам? Дивіться далі. Еліас, новий вчитель іноземної в школі міста Тампере, ніколи не втомлюється повторювати одне й те ж. Він готовий відповідати на безліч запитань малечі, навіть танцювати. Еліас – універсальний вчитель, знає 23 мови. Робот може оцінювати рівень знань учнів і вибирати відповідні запитання та вправи. Його поведінка запрограмована так, аби зацікавлювати дітей, заохочувати їх до навчання. Про успіхи школярів робот потім доповідає вчителеві. З роботом діти можуть не боятися робити помилки і ставити запитання. З ним доволі легко спілкуватися. Самі школярі до нового наставника ще не звикли. Це весело, цікаво, круто, але я трішки приголомшена. Найкраще те, що він може розповідати і допомагати нам. Уроки математики викладає інший педагог. Маленький робот, схожий на сову. Таких машин у школі закупили одразу 3. Їх не лише запрограмували, а й виготовили у Фінляндії. Це не найновіша ідея, але ми поєднали в одне ціле все, що було розроблено раніше, і першими втілили цю ідею в життя. Технологічний експеримент розрахований на початкову школу і триватиме рік. Вчителі сподіваються, що завдяки цікавим урокам діти більше тяжітимуть до школи і краще навчатимуться.
Думаю, основна мета цього проекту – заохотити школярів бути активнішими. Еліас, до прикладу, знає дуже багато управ, допомагає практикувати мову, тож роботи – частина нової шкільної освіти, і вчителям потрібно до цього звикати. Схожі експерименти вже проводили у Сполучених Штатах, на Близькому Сході та в Китаї. Єдина проблема – заспокоювати малих бешкетників роботи ще не навчилися. Тож за свої робочі місця вчителі старої школи можуть не перейматися. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Китайська космічна станція «Тяньгун-1» увійшла в атмосферу і розпалася над Тихим океаном. Більша її частина згоріла в атмосфері. Про уламки на місці падіння не повідомляють. Раніше фахівці побоювалися, що шматками станція може зачепити країни Південної Азії, Австралії, Близького Сходу і Південної Америки. «Тяньгун-1» пробула у космосі більше 6 років. За цей час прийняла 2 експедиції, а 2 роки тому зв'язок зі станцією було втрачено. Вчені НАСА вперше показали, як тануть сніжинки. Для цього розробили об'ємну модель. На ній видно, що спершу на воду перетворюються крайні кришталики. Потім тепла вода накопичується на увігнутих частинах сніжинки і поступово підбирається до ядра, поглинаючи його. На думку дослідників, наочна модель танення снігу дозволить визначати можливі зміни клімату і точніше прогнозувати погоду. Свято весни, кіно, високої моди та вишуканої кулінарії. У Києві стартував щорічний фестиваль «Французька весна». Розпочався він масштабним шоу на Софійській площі. Як усе було, бачила Ольга Клюєва. Під стінами Софії свято свободи. Саме це слово ритмічно спалахує на старовинній дзвіниці. Свобода, рівність, братерство – ці символи французької революції лягли в основу яскравого шоу, яке просто небо представили європейські та українські митці. Якщо ти кожен день не задумуєшся о тому, що таке свобода, що таке равенство і що таке братство, конкретно в приложенні к тебе, к твоїй житті, к твоїй стороні, то грош ціна цим цінностям. Ми спробували з'єднати столь різні фактури, як президентський оркестр во всьому своєму величі, дахдотер в своєму безпреділі. Разом з музикантами на віолончелі грає і посол Франції в Україні пані Ізабель Дюмон. Диригент, володар премії Греммі, Гаст Вальцинг емоцій не приховує. Цей проект дійсно фантастичний. В мене надзвичайно сильні емоції, дуже яскраві враження від роботи з українськими музикантами. В цьому проекті сильна енергетика, яка об'єднує. Сама ідея об'єднати людей надихнула авторів на назву перформансу «Повітря». Музику до панк-опери написав відомий французький композитор П'єр Тюа. Візуальні образи, які малює світло на стінах Софії, створили українські митці. Цей проект унікальний тим, що він поєднує різні світи. Нас насправді об'єднує всіх повітря. І цей проект, власне, називається «Повітря», об'єднав різні естетики музичні, різні напрямки і різні колективи. Під час фестивалю в 9 містах України покажуть нові французькі кінострічки, проведуть кулінарні майстер-класи, модні покази та художні виставки. Французька весна в Україні триватиме 3 тижні. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. У самій Франції теж шоу з нагоди весни. У середмісті Парижа біля Ейфелевої вежі моделі плюс сайз організували показ мод. Ці дівчата руйнують загальноприйняті уявлення про жіночу красу. Вважають, що їхня країна у цьому пасе задніх порівняно з іншими. Адже нестандартні моделі популярні в усьому світі, але не у Франції. Тож запланували ще кілька схожих заходів поблизу інших туристичних пам'яток. Змагання і жбурляння яєць влаштували в німецькому місті Хорхаузен. Це великодня традиція, якій уже понад 80 років. На заваді не стала навіть погода. Щоб перевірити свою вправність і майстерність у киданні крашанок, десятки людей кілька годин чекали своєї черги під дощем. За правилами, кожен учасник битви має право лише на 1 спробу, а після удару об землю варене яйце має залишитися цілим.
У Нью-Йорку відбувся щорічний великодній парад. Традиція вже налічує понад 2 століття. Особливої популярності серед містян дійства набуло після фільму «Великодній парад» 48-го року. Головний атрибут його учасників – різноманітні капелюхи – від найскромніших до найекстравагантніших. Цього разу найбільше вразили модниці, що примудрилися спорудити на голові клітку з пташкою, глобус і великодній кущ. Ну, ми просто зараз починаємо готувати для вас наступний випуск новин, тож зустрінемося о 17:40. Легкого усім понеділка.